Знервованість, переляк, стрес. Знову спізнилась. Щось серце погано. Тримай Корвалмент. Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Розмова із прихованими погрозами. Вперше за 1,5 року телефоном поспілкувалися міністр оборони Франції Себастьян Лекорню та російський міністр нападу Шойгу. Офіційний Париж заявляє, що розмова стосувалася винятково протидії світовому тероризму через напад у підмосковному Крокус-Сіті-Холі. І поки Франція офіційно засуджує теракт, на Москві продовжують запевняти, що до цього причетний Київ та невідомі західні куратори. Шойгу навіть заявив співрозмовнику, цитата, «Сподіваюся, що за цим не стоять французькі спецслужби». На такі закиди відреагував вже не міністр, а особисто президент Еммануель Макрон. Коментарі з російського боку були справді пафосними і погрозливими. Інакше кажучи, це просто смішно. Говорити, що за нападом у Москві може стояти Франція і що за цим стоять українці, це безглуздо. Це не відповідає дійсності, але це маніпуляція інформацією і це є частиною методів ведення війни, які сьогодні використовує Росія. Ви повинні це усвідомлювати. Я не хочу коментувати тут те, що насправді не представляє інтересу. І ще одна маніпуляція. В комюніке за підсумками розмови з Парижем у російському Міннападі знову заявили про готовність до переговорів. Буцімто можуть взяти за основу стамбульський формат. В Парижі натомість заявляють, що цієї теми під час розмови взагалі не торкалися. На загал звучить інша тема – тема довгострокового озброєння України. У Брюсселі подвійний захід. Країни-члени Альянсу святкують 75-ту річницю з дня заснування. І водночас відбувається засідання Ради Україна-НАТО. Розмови починаються з найбільш нагального питання – захисту українського неба. Не хочу псувати свято, річницю, але моїм головним меседжем сьогодні будуть патріоти, тому що порятунок українських життів, порятунок економіки, порятунок міст залежить від патріотів та інших систем протиповітряної оборони в Україні. Ми наголошуємо на патріотах, тому що це єдина система, яка може перехоплювати балістичні ракети. Тільки в березні по Україні було випущено 94 балістичні ракети, але надання патріотів залежить від рішень союзників. Тому це буде моїм головним фокусом сьогодні. Я з нетерпінням чекаю на дискусію з союзниками. І, вочевидь, зрушення є. Німеччина починає пошук усіх доступних у світі систем Петріот, щоб з'ясувати, які з них можна передати Україні. І не лише Петріот, але й інших систем ППО. Про це за підсумками зустрічі повідомив Дмитро Кулеба. Водночас міністр заявляє, Київ вже провів власний аналіз і назвав країни, які можуть у найкоротші терміни надати комплекси протиповітряної оборони. Що це за країни, не уточнив. Але члени НАТО і надалі уточнюють шляхи спільної підтримки і міркують про великий фонд Альянсу, запропонований Генсеком НАТО. 100 мільярдів євро vorschlag von Jens Stoltenberg. Щодо пропозиції Єнса Столтенберга про 100 мільярдів євро для України, скажу так. Все, що має на меті спільну і надійну співпрацю для допомоги Україні, є хорошим і правильним. Ми просто маємо переконатися, що немає дублювання або потроєння структур. Існує тенденція загрузнути в цьому. Ну і, звичайно, треба враховувати, хто скільки і коли вже заплатив, і яким може бути розподіл коштів. Але сам підхід, безумовно, заслуговує на увагу. Увага зараз має бути прикута до фронту. В Альянсі бачать лише два сценарії розвитку подій. Або ЗСУ за підтримки союзників повертає свої території, або підтримка грузне в очікуванні. І Росія зробить нові кроки по українській землі у відповідь. Але ці кроки окупантів щодня зупиняють Збройні сили. Як завершуються російські спроби штурмів десь на Сході. Інколи фінальний акорд в цих штурмах ставить маленький, непомітний FPV-дрон. Що залишається ворогу? Лише відео на згадку. Был танк и нет танка. Вот эта тварь маленькая, вот что творит. Олексій Пасак, 5 канал.
75 років на сторожі Європи. Організація Північно-Атлантичного договору святкує річницю. Крізь століття Альянс пройшов тернистий шлях із попелу Другої світової через холодну війну, бурхливу колотнечу на Балканах та, зрештою, до російсько-української війни. 75 років тому союзний договір підписали 12 країн, зараз таких вже 32. Перед Альянсом як ніколи постають серйозні виклики. Чи готові союзники до потенційної великої війни? Чи розколють ворожі сили єдність НАТО? Історія становлення Альянсу у сюжеті Антона Кучеренка. 1949 рік. Округ Колумбія. Президент США Геррі Труман заходить до урядової аудиторії у Вашингтоні. Зустрічають лідера сотні шанованих гостей. Вже за мить пролунає історична промова. Лідери західного світу дали старт Північно-Атлантичному альянсу. На Вашингтонському договорі навіть не встигло висохнути чорнило. За мить до цього свої підписи лишили міністри 12 держав Європи та Північної Америки. Саме так народилося НАТО. Цей договір – простий документ. Нації, які його підписують, погоджуються дотримуватися мирних принципів Організації Об'єднаних Націй, підтримувати дружні відносини та економічне співробітництво між собою, проводити спільні консультації, коли територія або незалежність будь-якої з них опиниться під загрозою, і допомогти кожному, хто може зазнати нападу. Якщо є щось сьогодні, якщо є щось неминуче в майбутньому, то це воля народів світу до свободи і миру. Прагнення миру та свободи. Але що за цим стоїть? Своєї мети союзники не приховували. Європа стояла у руїнах. Вільний світ намагався уникнути нової війни, більш руйнівної, і вже проти колишнього партнера – Радянського Союзу. Історія Європи була історією постійних конфліктів. Так було аж до створення НАТО 75 років тому, яке забезпечило справді міцний мир в євроатлантичній зоні. Тому історичне значення цієї події має для мене найбільш важливе значення. Червона загроза здавалася неминучою. Кремлівські комуністи марили глобальною революцією. І для Європи НАТО стало гарантією безпеки. З моменту утворення минуло 10 етапів розширення. У 1952 році приєдналися Греція та Туреччина. Вже за 3 роки – Західна Німеччина. І, як відрізало, лідери НАТО вирішили взяти паузу. Новий стяг у Брюсселі замайорів майже через 30 років. У 1982-му до Альянсу вступила Іспанія. Аж раптом доля принесла неочікуваний сюрприз. Після розпаду Радянського Союзу, після закінчення Холодної війни, НАТО було дуже далеким від політичної трансформації Європи. Те, що називається відновленням цілісності та вільної Європи. Мовилося про ті частини континенту, які були у радянській орбіті впливу. Вони повинні були знов увійти до європейської сім'ї. Час Східної Європи настав лише у 99-му. За десятиріччя приєдналися 12 нових держав. Серед них і сусіди України – Польща, Угорщина, Словаччина та Румунія. За надто велику частину цього століття країни Центральної та Східної Європи були відрізані від євроатлантичної спільноти демократій, до якої вони справедливо належать. У цій новій Європі географія більше не є мірилом. Нації мають самі визначити свою долю за власним вільним вибором. Поки сусіди раділи, надії України сипались. Омріяне запрошення від НАТО Київ так і не отримав. Замість гарантій – самі обіцянки. І нерішучість Альянсу коштувала дорого. Зі смердючих боліт за всім спостерігав колишній КДБшник. Я твердо переконаний, що Україна і Грузія повинні отримати план дій щодо членства без жодних компромісів і крапка. Я переказав це президенту Путіну під час нещодавної телефонної розмови із ним. Дослівно я сказав: ви щойно дізналися, що я їду до Бухаресту з ідеєю отримати план дій щодо членства для України та Грузії. І ви не повинні цього боятися, пане президенте. Зрештою, НАТО – це миролюбна організація. НАТО – це організація, яка допомагає демократіям процвітати. Росія й справді не злякалась. У 2008 році за це заплатила Грузія, а вже згодом – Україна. 2 війни під носом НАТО. І в Альянсі, зрештою, почали занепокоюватись. Моє головне занепокоєння в тому, що агресії не буде кінця. Крим – це один із прикладів, але я розглядаю його як елемент ширшої схеми, більш довгострокової стратегії Росії або принаймні Путіна. Тому, звичайно, наше головне занепокоєння зараз полягає в тому, чи піде він далі Криму, чи втрутиться Росія в східні регіони.
Не так сталося, як гадалось. Росія почала невиправдану війну проти України. Народные республики Донбасса обратились к России с просьбой о помощи. І Путін пустив ці республіки у м'ясні штурми українських міст. Так звана СВО розділила історію на до та після. Здавалось, ось він час для серйозних рішень. Але в НАТО так і не наважились на потужні кроки. Єдиний спосіб запровадити щось на кшталт безпілотної зони – це відправити винищувачі НАТО в повітряний простір України і збивати російські літаки. Але це може призвести до повномасштабної війни в Європі. Президент Байден чітко дав зрозуміти, що ми не збираємося вступати у війну з Росією. Росія тим часом ламала зуби об ЗСУ. Бліцкриг перетворився на 2 роки жорсткого українського спротиву. Союзники вирішили не відставати. До України поступово, але почала надходити військова допомога. А вже згодом були танкова, дронова та авіаційна коаліції для ЗСУ. НАТО об'єдналося. І дякувати за це слід саме Україні. Before the war started, Перед початком війни я сказав Путіну, що якщо він вторгнеться в Україну, НАТО стане сильнішим та більш згуртованим. І ми побачимо, як демократії світу постануть, щоб протистояти його агресії та захищатимуть порядок, заснований на правилах. Це саме те, що ми бачимо сьогодні. Коли президент Путін розпочав повномасштабне вторгнення 2 роки тому, він хотів менше НАТО на кордонах та більше контролю над своїми сусідами. Він хотів знищити Україну як суверенну державу, але йому це не вдалося. НАТО стало більшим і сильнішим. Україна ближче до членства в НАТО, ніж будь-коли раніше. І поки хоробрі українці продовжують боротися за свободу, ми стоїмо на їхньому боці. Загроза є і нині, і вона навіть потужніша за всі попередні. Єдності НАТО знову кидають виклик. Цього разу не з Кремля, а з самого Білого дому. Повернення Дональда Трампа бояться як вогню. Екс-президент не припиняє загравати з публікою. Погрожував вивести США з альянсу. Вдавався до цілковитих нісенітниць. Обіцяв сприяти російській агресії проти союзників, якщо вони не гратимуть за його правилами. А такі заяви ще більше згуртували НАТО до 75-ї річниці. Антон Кучеренко, 5 канал.